2022 рік. Харків росіяни обстрілюють чи не щодня. 7 березня снаряд прилітає в особливу будівлю, яка майже 100 років тому була місцем страшного експерименту НКВС. Це будинок «Слово». Режисер Тарас Томенко зняв про будинок «Слово» два фільми – документальний та художній. В них жахлива правда про знущання радянської влади над вільнодумною українською інтелігенцією у далекі 30-ті роки. Вперше це був експеримент в Харкові над творчими людьми для контролю, щоб тримати їх в одному місці і контролювати їхнє життя і думки. Кінець 20-х років минулого століття. Тоді Харків був не тільки офіційною столицею, а й культурним центром. Всі зірки тоді жили тут. Микола Хвильовий, Остап Вишня, Лесь Курбас, Михайло Яловий і ще десятки найталановитіших митців того часу. На той час ці письменники були надзвичайно популярні. Збиралися повні зали, вони виступали на заводах, на підприємствах. Скажімо, тиражі Остапа Вишні були мільйонними. Для найкращих українських літераторів у Харкові зводять розкішний кооперативний будинок, символічно побудований у формі букви «С». Роботу завершують у 1929 році. 66 щасливих сімей отримують ключі до раю. Будинок «Слово» – це унікальний архітектурний проєкт. Передбачалося, що письменники мають харчуватися в їдальні. Так само на даху був солярій. Стіни були зроблені таким чином, щоб була звукоізоляція, да, щоб не було чути друкарських машинок. Сходи були обтягнуті войлоком, те, щоб нічого не заважало письменникам творити і працювати. Але насправді ніхто з нових мешканців навіть не здогадується. Тепер у цих стінах всі вони під ковпаком. Стіни будинку «Слово» були нашпиговані мікрофонами, і кожна квартира прослуховувалася. І крім цього, ще ж були агенти, дійсно, були завербовані. Що важко було зрозуміти, чи це завербований агент, чи це просто приятель, який вони могли випити чарку, а він ввечері міг написати донос. Звіти агентів тепер теж зберігаються в архіві СБУ. 24 томи справи, де детально описано життя цих вкрай небезпечних для радянської влади людей. Ось цитата з матеріалів справи «Будинку слова». Здається, що немає потреби говорити, що певні коло української інтелігенції цілком по-своєму проводять лінію партії в національному питанні. Немає також потреби говорити, чому вони її так проводять, яка їхня політична установка. Ходить про те, щоб виявити, які форми має теперішня їхня політична діяльність, бо змістом вона антирадянська, антикомуністична, націоналістична. Хвильовий перший написав гасло «Геть від Москви вперед до інтелектуальної Європи». Власне, це той вектор, який задав Хвильовий ще в 20-ті роки. Якби Україна пішла би тим вектором, взагалі би не було те, що ми маємо зараз, насправді. Бунтівні письменники, які писали українською та ще й повертали голови в бік Заходу, ніяк не вписувались у портрет благонадійної радянської людини. У величезній справі на лідера літературних організацій Миколи Хвильового фіксуються усі його контакти із закордоном. Навіть у безневинних речах чекісти бачать змову. Ось донос за 1929 рік. Повернувся з-за кордону Хвильовий. Навантажений 7 валізами і новою друкарською машинкою, він і сім'я одягнені за останньою модою Європи. Його швидке повернення з-за кордону, куди він виїжджав на лікування на рік, викликає сумніви. Чи немає тут якогось політичного ходу? В травні 1933 року райське життя українських письменників в елітних апартаментах перетворюється на пекло. Найближчого друга Миколи Хвильового, письменника Михайла Ялового, посеред ночі забирають співробітники НКВС. Хвильовий першим відчув, що цей арешт – лише початок.
І це для нього стало потрясінням, це для нього стало ударом. І він зрозумів, що тоталітарна машина тільки починає свої обороти. І 13 травня відомо, що він збирає всіх своїх товаришів, начебто для читання нового його роману. Але роман він не читає, він заходить в сусідню кімнату і пускає в скроню собі кулю. Після самогубства відомого, улюбленого публікою Хвильового та арешту Ялового, будинок Слово отримав погану славу. Пошепки його називали крематорієм та будинком попереднього ув'язнення. Після цього починається кожного вечора, кожної ночі приїжджали варанки. Варанок – це автозак, да, тому що він називався, тому що він був чорного кольору. І трійка НКВДістів йшла по направленню до тих дверей, стукали, письменники відкривали, їх витягували і арештовували. Стан емоційний був такий, що люди божеволіли, сходили з розуму. З цих арештів почалася хвиля масових репресій проти української інтелігенції. За часи Великої чистки по всьому Радянському Союзу розстрілювали тих, хто здатен мислити критично. Їх просто боялися. Система знищувала ціле покоління письменників, музикантів, живописців, філософів, режисерів. Розстріляне відродження – це десятки тисяч українських митців, вбитих по всьому СРСР. Лише за приблизними підрахунками їх може бути близько 30 тисяч. І це якби такою наскрізною лінією проходить через ці циркулярні листи, які всі були написані російською мовою в 20-х роках. Всіх тих, хто потім, починаючи з 30-х років, були репресовані, вони там чітко називають українськими сепаратистами. Тобто як можна бути в Україні українським сепаратистом? Тобто це якесь щось таке абсурдне поняття, але з точки зору самих чекістів це абсолютно природньо, тому що вони вважали, що Україна має залишатися своєрідною периферією, областю Великої Росії. Звичайно, що вони називали цю Велику Росію Совєтським Союзом. 1939 року період наймасовіших політичних репресій минув. Спецслужби зачистили максимальну кількість незгодних з режимом і не готових будувати комуністичний рай.